наша історія почалася 2013 року після народження. Йому робили першу операцію. У нас комбіновані вади серця. Нам робили великий розріз, і дитина лежала місяць в стаціонарі. Дуже тяжко ми відходили. Нам сказали, що з часом потрібно буде робити повторну операцію на метральному клапані. І ми почали думати, шукати, де робити повторну операцію. І ми знали про Олександра Дмитровича, про те, що він дуже гарний спеціаліст. Дуже раді, що нам зробили міні-розріз. Дитина на третій день вже з капельницею, але бігала по відділенню кардіохірургічному, і на п'ятий день нас відпустили додому, тому ми дуже раді і здивовані. У 2010 році мені було поставлено діагноз вроджене вади серця. Мені треба було оперувати, і мене оперував Олександр Дмитрович. Операція пройшла дуже добре, потім я народила дитину і ставила той ж самий діагноз моїй дитині вроджене вади серця. І коли вже прийшов час до операції, ми звернулися іменно до Олександра Дмитровича, і він зробив нам дуже чудову операцію. Вона вже на третій день дуже бігала, стрибала. Після операції її нам минуло рівно місяць і 6 днів. Стало дуже краще, бо до операції вона не могла ні кататися, ні їздити. А вже коли операція минула, їй стало не краще, і вона почала стире, як завжди, займатися своїм способом життя. І ми дуже йому сильно дякуємо за чудову операцію. Моєму синочку Ромі 11 років. Дуже лякало те, що треба було робити операцію на відкритому серці, це і великий розріз, і можливі ускладнення. І от, спілкуючись із мамами, я дізналася про Олександра Дмитровича Бабляка, що є такий хірург, і він практикує майже всі види операцій, особливо вроджені вади. Ось сьогодні вже місяць, як ми зробили операцію. Ромчик почувається добре, активний, бігає, катається на велосипеді. Ми дуже вдячні Олександру Дмитровичу за те, що він відгукнувся на нашу біду, за те, що взявся за цю операцію, провів її чудово. Олександр Дмитрович подарував Євангелінці шанс на здорову, крепку життя. І тепер у нас великі, грандіозні плани на майбутнє. Ми оперуємо вроджені вади серця мінінвазивно, тому що це є найкращий вибір і для дитини, і для родини. Мінінвазивна операція допомагає швидко перескочити оцей складний етап і повернутися до звичного життя, як для батьків, так і для дитини. Це ще 5 років тому ті вроджені вади серця, які ми оперували через великий розріз, зараз ми вже оперуємо мінінвазивно. Це десь приблизно кожну третю дитину з вродженою вадою серця ми оперуємо мінінвазивно. І це тільки початок. Думаю, що не забувається. Баром більшість вроджених вад серця ми будемо оперувати мініінвазивно.